Вже близько місяця в нейтральній зоні міжнародного пункту пропуску «Ужгород» прикордонники встановили обмежувач руху. Саме по цій дорозі раніше пересічники робили так зване «мале коло», не потрапляючи до Словаччини. Встановлення обмежувачів обурило пересічників. Окремі з них вважають, що їхні права порушили. Активіст Павло Білецький разом зі своїм товаришем у ніч з 30 листопада на 1 грудня теж намагались проїхати повз обмежувач руху. Ми проїхали. Дорога була дещо відсунута, і ми собі зробили цей малий круг, який завжди роблять, завжди робили на КПП «Ужгород». Знову спрацьовує сирена, виходять люди з автоматами, прикордонники, починають нам розповідати про порушення режиму руху. Свідки інциденту стверджують, обмежувач руху встановили через нещодавне блокування пересічниками кордону. За поясненнями, звертались до керівництва Чопського прикордонного загону та митниці. Конкретної відповіді, чому не можуть здійснити рух по малому колу, так і не отримали. Вирішили з'ясувати все на місці. З автомобілем іноземної реєстрації відправились до КПП «Ужгород». Однак подальший розвиток подій навіть не могли собі уявити. П'ять чоловік на мене закинулися, взагалі не зрозуміло, по якій причині. Почали мене скручувати, питаюся за що, куди, як, ніхто нічого не може сказати. І ще якесь затримання мені там зробили. Відповідно, на руках мав синці, але вже, правда, відійшов, вже за тиждень часу того вже нема. Пересічники кажуть, якщо мале коло не відновити, рух через пункт пропуску буде паралізований. Адже з наближенням новорічно-різдвяних свят кількість подорожувальників, особливо на в'їзді в Україну, збільшиться в декілька раз. Також багато пересічників, не маючи відповідної візи, не зможуть робити перетин кордону, заїжджаючи в Словаччину. Словацькі пограничники махають нам у візка, не розуміючи, чому нам не дають розвернутися зверху, чому ми маємо їхати сюди, чому вони нас повинні розвертати тих людей, в яких немає візи. Це, відповідно, створює ще більшу нагрузку на пропускний пункт. Наразі ж учасники інциденту поскаржились на дії прикордонників правоохоронцям. У свою чергу редакція каналу М-Студіо звернулась до Чопського прикордонного загону щодо офіційного пояснення інциденту.